Цей будинок виглядає так, ніби пережив бомбардування. Та влучив у нього не знаряд, а фура. Величезна вантажівка, повна зерна, втекла просто з-під носу свого водія, поки той збирався міняти покришку. Ось цим шляхом і прямісінько в будинок. Я услышав шум сильний. Глянув в вікно і побачив силует большої машини, движущейся в мою сторону. Ну, пытался уйти от пути, ну как-то так, и немножко сделал перемещение, но упал. Лежал на диване, когда уже очухался, понял, что уже закончилось все. Серьезных травм, каже пан Віктор, не отримав. Був шок. Що робити у таких ситуаціях, звісно, життя не готувало. Та й водія пожалів. У того теж родина. І ще невідомо, що з нього спитає власник автівки. Поки всі оговтувалися, приїхали представники автопідприємства. От і вийшло так, що дали розвантажити фуру, вигрузити тонни зерна. Потім власники почали витягати саму фуру. Тут і зрозуміли, вона тепер тримає стелю. І лише тоді господарі будинку здогадалися зателефонувати у ДАІ. Ми попросили, жена попросила всіх покинути саме, почали визвати ГАІ. Приехала ГАИ, оформила дорожно-транспортное происшествие, записала, объяснила наши действия, куда мы должны сами. Ну, мы начали уже тогда двигаться. Далі, за словами власників будинку, почалися погрози. Вона угрожає, на нерви, на психіку, щоб чоловік сорвався, оскорбляв, обзивав, какие-то, щоб з моєї сторони визвати негативні емоції к себе, щоб потім можна було пред'явити на мене. Ну, така допомога і підтримка була оказана. Власник автопідприємства інформацію спростовує. Каже, був готовий заплатити відразу. Господарі запросили якогось оцінювача. Той рахував два дні. Я забув согласник на операцію. Озвучилась цифра в 30 тисяч, а то це їм не понравилось. Вони сказали 70 тисяч. Ну, раз говорю 70 тисяч, то так будемо все робити по закону, як полагає страхова компанія і так далі. Якщо страхова компанія вважає 70 тисяч убитки, я готовий заплатити 20 тисяч зверху, як положено по закону. Аби не забрали фуру, господарі відкривають кримінальне провадження. Тож тепер двір та кімната – місце злочину. Автопідприємець готовий чекати рішення і суду, і незалежних експертів, та відшкодувати збитки. Але в Тинаварава, Володимир Позняк, новини 9 каналу.